Анатолію Михайловичу, генерал-майор міліції, голова Ради ветеранів міста Києва. Добрий день, дорогі ветерани і діти мої. Важко говорити в цей день, тому що до останньої фібри душі обідно то, що роблять з міліції, я буду поки що говорити. Да, потрібно переміни, потрібно. Тому що до того рівня, яку довели міліцію, це не вкладаються ніякі рамки. Я пройшов шлях від старшини міліції до генерал-майора міліції. І брехати перед вами, а особливо перед моїми бувшими колегами, які зараз служать, райвідділа, бувшому ДАІ, зараз дорожня поліція, мені не дає права, дивлячись вам в очі. Ніколи я нікому не давав і ніколи я ні в кого не брав. Це може підтвердити стоячий тут Штефан з першого полку оперативного, Трус, Коновод, взагалі Мураховський. Але те, що зробили міністри, не Головченко, не Гладуш, не Василишин, а нове покоління міністрів, яка виховала наша ненька Україна, і які підставили низові органи на коліна, тому що нам потрібно було кожен місяць платити дань на Київ, платити дань Кравченку, платити дань Луценку і платити іншим, хто будучи заступником начальника ГУВС міста Києва. Я це прочувствував, коли начальник ДАІ мені приніс першу п'ятницю стопку грошей. Я йому задав питання, а ти що робиш? А це ж вам треба буде давати вище. Я говорю, не давав і давати не буду. І кинув ці гроші йому в лице. І сказав, перестань давити МРЕО, перестань давити районні ДАІ, які носили, тому що він повинен був кому-то носити. І я сказав, за той період, що я працював ГУВС в місті Києва, я ні в кого не брав і нікому не давав. Я цей тиск витримав. То, що діється зараз, це просто на русском язика безпреділ. Тому що проценти 80 нормальних, чесних працівників міліції, поліції, будуть за бортом цієї системи. Хоча з одної сторони багато радується, та нехай вона якась згорить. А я скажу з другої сторони, обідно відпрацювати 15, 20, 21 рік і піти поповнити ряди охоронців комерційних других структурах. Це ганьба. І я скажу те, що діється в нас на Україні, я завжди говорив, що потрібно з народом говорити не з позиції сили. І за дії особового складу відповідає керівництво. Коли я був 11 років, 1 місяць і 21 день командиром «Беркуту», вибачте, за дії особового складу відповідав я. І в прокуратуру ходив, я відписувався, не особовий склад. А зараз високих професіоналів, чесних хлопців, який захищали закон, закон і тільки закон, який він недосконалий, чи в другому плані які-то проблеми, але вони стояли як кремінь, вони не уступали, і вони для нинішньої влади зберегли Верховну Раду, Кабінет міністрів, для Порошенка адміністрацію, якщо б спецпідрозділи, внутрішні війська не витримали той тиск, ті кулі, які були 18 числа, по них 16 чоловік загинуло спецпідрозділів.
вибачте мене, нинішній владі засідати не було б де. Вони зберегли їм місця роботи. Я одне скажу. Одумайся, влада. Одумайтесь, керівники МВС. У нас нове покоління українців закінчили Гарварди, інші іноземні навчальні заклади. Де вони? Немає, що у нас тупі, на п'яну руку зроблені? Ні. Розумні, нормальні. То чому ж в системі МВС ревізують, проводять люди, які з самої корумпованої країни, з Грузії, правлять бар? Та схаменіться! МВС мають високоморальні, професіонально підготовлені, чисті душею, тілом, серцем люди, а не ті, які ніколи не мерз, не стояв під пулями, не получав під голові від розбурханого народу, але все одно з цим народом вступав у полеміку, доказував, розказував людям, але не приймав силу. У мене в моїй біографії чорний день 18 липня 95-го року, тому що те керівництво МВС заставило мене відкрити перехрестя бульвар Шевченка Володимирська. І владика Української православної церкви був би захоронений з достоїнства на центральній алеї Байкової кладовища, а не на тротуарі. І зараз по ньому топчуться, тому що Новий рік на його тілі проводять Новий рік. Різні свята міські на його тілі – це сором України і не місце його бути на тротуарі. Я звертаюся до хлопців, які ще являються поліцейськими, асоціація з поліцаями, які були у вітчизняну війну. Я звертаюся, проявити витримку і добитися те, щоб ви стали прекрасними, нормальними працівниками поліції, який вимагає народ України. Зарахується тисячі злочинів у нас в Києві, а вони тільки в найкращому випадку складуються, і ніхто по них не працює. До мене, як до генерала бувшого, чи якого, чи генерали бувшого не бувають, звертаються люди: Анатолій Михайлович, поможи, кинули на 30 тисяч, там ці телефонні, ці мошенники на російському язикі. Я говорю, що я можу зробити? Нічого, тому що група була, та були два поліцейські, і що? Сказали звернутися райвідів. От і вся робота. Хлопці, нам потрібно працювати на народ України. Він багатостраждальний, віками, починаючи від Богдана Хмельницького, кого 1654 року, завжди його пускали. Тут були німці, були шведи, були поляки, тиснули хто хотів, але ми є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума косила, а зараз в нас це чума, а правда знову ожила. Спасибі мої вчительці української мови Тарковській Софії Юхимівні, які я вірші вивчив, дякуючи їй. Слава Україні, слава спецпідрозділам і слава нинішньому поколінню української поліції. Дякую. Дякую, Анатолію Михайловичу.